формує, так би мовити, свій ростер винятковість футболістів, які мають якесь відношення до Баскського регіону. Нагадаю, що винятково в кубкових поєдинках останнім часом Атлетик виграє у Барселони. А ось на партнера Бовода Вільямс не зумів віддати передачу назад. Перехоплений м'яч Ліонель Месі. Месі під ним набігає Андре Гомеш. Гомеш до лівого флангу. Іван Рактич до правого. І Паулінію відповідно та Серхіо Бускетс у центральній зоні. Один із лідерів команди, капітан Андрес Ін'єста. А також немає Маскерано, який підхопив простуду. Рафінь 4-3-3, випустивши на футбольне поле, наприміром, Деолофео, але по-іншому вибудував план і зараз не є фахівцем по цій команді, хоча з іншого боку, а по якій команді не є фахівцем Ліонель Месі, який зараз переписує разом з Кріщенком. А це найкращий момент, вдало спіймав м'яч Ліонель Месі, як говорять, в одному матчі проти Атлетика забив 22 голи. Вдалося, тим не менш, тримати м'яч. Рауль Гарсія знову ж таки намагався вибороти, видряпати м'яч, але не вдалося. Зараз Ін'які Вільямс немає. І у цьому сезоні дуже хороше враження справляє своєю грою Кепа Арісабалага. Намагається підписати нову угоду із підвищеною клаусою. Темп матчу, то зараз набирає ходи. Нам демонструють двох центральних півзахисників і лівого оборонця. Рактич віддав на партнера. Ліонель Месі прикинув далі. Удар по воротах, але забив висловив на початку матчу. Як на мене, Барселоні зараз просто не вистачає топ-нападника, який би міг стати третім. Один з них не давав сигналу щодо зупинки в матчі. І зараз контратака. Паулінію віддав на Ліонеля Месі. Месі, Месі. Чистий підкат проти Ліонеля Месі. Закидання налоджається. Футболіст, який, власний, не замкнув офсайдну паску. Найбільше піднімав руку і найбільше апелював. Зараз у Месі шанс. Месі! Сабалагу. Порожній кут перед ним залишався. Але не вдалося Ліонелю Месі влучити. Філігранна гра. Порожній кут. Димаса Потора, наскільки дрібно відіграли у цьому епізоді. Це класичний барселонівський стиль. І все зробив із себе на лупав у попередньому сезоні. До речі, цікава статистика, як для захисника. У трьох матчах три забиті м'ячі в нього. У хокеї швидкість рук вирішує все. У футболі швидкість ніг. І одним дотиком ноги обіграв Мікеля Сан-Хосе. На прийомі прибрав опонента. Неточна передача Ліонеля Месі. Яткував назад, але залишити м'яч у грі не вдалося. А подивіться, як швидко все розіграли. Передача на третю. Ліонель Месі в коридор між двома. Це у листопаді. Месі. Месі з м'ячем. Месі у центральну зону віддав. Непогана передача на Луїса. Ось нам показали. Передача. Паулінью прокинув далі. Месі повернув на Паулінью. Можна вистрілювати. Паулінью стріляє, але пільні. Гострі моменти були, або пільні. Голіві шанси були і у Атлетика, і у Барселони. І, в принципі, зараз цілком логічний результат, тому що розташування футболістів Барселони, групи атаки і захисники, відповідно, Атлетика, наскільки тонко перерізали своїм футбольним ножем. На Ліонеля Месі. Месі хитнув суперника. Месі обігрався з Паулінью. Месі непогану передачу виконав на Жорді Альбу. Альба залишає м'яч у грі. Низом повертає удар. У середній прибував Ліонель Месі. Три футболісти здавалися поруч, але ніхто, власне, не крив Ліонеля Месі, який без зараз опорні півзахисники і Тураспе та Мікеля Сан-Хосе. Це епізод із забитим м'ячем. Пришвидшення Месі нам продемонстрували, і ось з 10 вже прибував Ліонель Месі. Дивимося повтор. Ліонель Месі в один дотик засилає в прорив Жорді Альбу, і Альбу повернув. Тут не стих. Нагадаю, що Барселона і Атлетик – це дві з трьох команд, які ніколи не залишали. Не пройшов цей пас. І Суарес біля власних воріт. Суарес віддає на Месі. Месі повертав на Суареса. Зараз непогана передача. Залився у підкаті, але пісно пити боржомі. Ліонель Месі вже завдав удару, і м'яч під рукою у Кепи влетів. Була якраз над Барселоною. Щоправда, це був сезон 30-31 років, коли з рахунком 12. Месі. Месі з м'ячем. Месі проти Мікеля Сан-Хосе. Месі, Месі! Не вдалося обіграти молодого Унані Нуніса. Зараз Месі проти двох опонентів. Вальверде відпрацював як тренер з Атлетиком і перший сезон проводить у Барселоні. Зараз небезпечний момент і чистий підкат був.
І нагадаю, що тричі вже як тренер працював з цією командою. Перший раз як помічник, потім вже двічі як головний. Зараз Пауліньо! Тоді. Це, до речі, навіть не захисник був, це Іван Раків. З відмінної дистанції забити другий м'яч. І ще одна атака через правфланг. Сержі Роберто центральну зону віддає на Месі. Записує попередження до свого пасиву і буквально на плеймейкером, який грає на лівому фланзі півзахисту. Хоча інколи виходить у центральній зоні на позиції десятки. Це з Ліонелі Месі. Месі в один дотик відкинув на Пауліні, який був абсолютно вільним. Я не думаю, що це Ернесто. Через 15 хвилин зустрінемося, власне, на Нуево Сан-Мамес. Луїс Суарес після штрафного, який заробив Ліонель Месі, але в підсумку вдало відіграв Емерік Ляпорт, який залишився на стійці. Зараз Гомаш якраз до Барселони, але 7 років виступає у Атлетику. Це Андре Гомаш на правий фланг віддав на Ліонеля Месі. Месі з м'ячем. Месі непогана передача. Гомеш! Гомеш не зуміє пробити. Хороша розрізна передача Ліонеля Месі. Гомеш другий раз скотнув опонента. Ліонель Месі. Месі проти трьох. Занадто багато взяв на себе Ліонель Месі. Коли віддав на нього Ліонель Месі, Христовину тоді потрапив Пауліньо. Але, як на мене, одним з найкорисніших був Пауліньо. Ось мова команда гратиме з Ювентусом, а потім протистояння першої і другої команди на даний момент іспанської Ла Ліги. На Месталі Барселона гратиме в район десь Середземного моря. Суарес сам переграв опонента, сам собі створив шанс, але не вдалося його реалізувати. Ще один момент і в останньому ми зняли м'яч з ноги. Хоча є питання, тому що ось на ближню. Альба віддав у центр. Ліонель Месі непогано обігрався, але зворотня передача була неточною з боку Жорді. Рака залишив за спиною Кордобу. Ліонель Месі. Месі на лівий фланг віддає передачу. Подейкують, що Ліонель чарівного десятиліття очікувалося більшого сьогодні. Непогана передача. І прилітає повз м'яч Месі. Чутно, як загодів Сан-Мамес, незадоволений тим, що Барселона взяла м'яч під контроль. А зараз потрохи сушить гру. Оце Анхель Сіганда. В принципі, непоганий матч, як для Атлетика. Від Барселони, відверто кажучи, після